Чудовий виступ Івана Григоровича Кириленка, абсолютно правильні пропозиції. І я сподіваюся, що ми разом всі тут в парламенті об'єднаємо зусилля, бо для розвитку сімейного фермерства, кооперації, переробки, що треба ключове? Відповісти на питання, хто господар на землі. В Конституції ми пропонуємо записати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. 180 народних депутатів України підписались під змінами до Конституції, щоб узаконити фермерів на рівні основного закону країни. Тому що парадокс, але в Конституції України немає жодного слова ні про селянина, ні про фермера. На жаль, серед 180 народних депутатів немає жодного підпису від шановних колег з фракції «Батьківщина». Я закликаю вас підписатися під цим законом і прошу голову парламенту, оскільки зміни до Конституції вже більше року лежать в парламенті, давайте нарешті винесемо їх на розгляд Верховної Ради і раз і назавжди скажемо, що господарем на українській землі є український селянин, а не Латте Фундейшн транснаціональні корпорації. Але я хотів би звернути увагу на іншу, не менш важливу проблему – це зростання споживчих цін на продукти першої необхідності. Минулого літа уряд скасував державне регулювання цін на продукти першої необхідності, і ми бачимо страшенний ріст. За результатами 2017 року інфляція майже 14%, і це в тому числі через рішення влади, яким відпущено всі ціни. Кажуть, вільна рука ринку має регулювати ціни. Так, але не може вільна рука ринку, вона задушить малоімущих, пенсіонерів, тих, у кого низькі доходи. І тому ми вимагаємо від уряду відновлення державного регулювання цін. Минулого року хліб пшеничний з борошна першого гатунку, здорожчання майже на 22%. Хліб житній – 22%. Яловичина – на 30%. Свинина – 36,5%. М'ясо птиці – 25%. Сало – 69% здорожчання. Сир – 24, сметана – 24. Тобто, хто може заплатити ці ціни, коли вони такими катастрофічними темпами зростають? Ми вимагаємо від уряду відновлення державного регулювання цін на продукти першої необхідності і захист інтересів найменш захищених категорій громадян. Тому що замість підвищення цін треба зарплати, пенсії піднімати, доходи людей піднімати. Уряд натомість, щоб взяти черговий кредит, бере на себе зобов'язання про підвищення цін на газ. У бюджеті цього року вже більше 70 мільярдів гривень на компенсацію вартості житлово-комунальних послуг. Якщо знову підняти ціну на газ, це більше 100 мільярдів треба з бюджету буде платити, щоб компенсувати вартість. І ключове, люди не здатні платити ці космічні ціни на газ. Величезна криза неплатежів. Як наслідок, стагнація у житлово-комунальному господарстві. Ми вимагаємо від уряду не піднімати ціни на газ, а піднімати зарплати, пенсії, доходи українців. Дякую. Колеги, зараз буде заключний виступ.